Виявляється, фотомильниці можуть бути ціннішими за фулфрейм. А як це можливо, а? Переваги малого сенсора. Фончик у мене залишився з випуску про Сейду Кейта і мистецтво роботи з фонами. Посилання на випуск ви можете побачити ось тут. Чи тут. А сьогодні я верстиму єресь, що розходиться з офіційною думкою маркетологів про цифрову фотографію. Пишіть про це в коментарях, але прошу вас стримано, канал дивляться не лише дорослі, а й діти. Ми з вами сьогодні задіємо критичне мислення і разом проаналізуємо, яким би міг бути ідеальний фотоапарат для більшості з нас. А продовжу такою фразою. Для репортажної фотографії важлива збільшена глибина різкості. Збільшена глибина різкості. Повторю, аби всі почули, репортажна фотографія, як і відео, цінні деталями і фоном. Без деталей та фону репортаж – це не репортаж, як утім і портрет. Дуже часто, аби розповісти про життєве кредо людини, нам треба висловити це кредо через фон. В одному промовистому знімку передати весь життєвий досвід людини. Тому репортажній фотографії часто потрібна збільшена глибина різкості, аби герой чи подія, про які йдеться, обросли деталями. Тобто теоретично для репортажної фотографії цілком нормально звужена діафрагма, широкий кут і маленька матриця чи пак невеличкий сенсор. Дорогоцінна глибина різкості. Їду якось до Одеси потягом Чорноморець. І от чую, як провідниця каже: «Так, товарищи, пейте чай, пока ви хороші, а то потом мне будет некогда». І я подумав, цікаво, а якими робляться пасажири, коли ніколи провідничці? І от зараз пропоную нам з вами разом зайти на сайт до хорошого інформаційного, міжнародного інформаційного фотоагентства Magnum Photo. Просто при вас під запис, щоб ніхто не сказав, що я щось набрехав або вигадав. Будь ласочка, заходимо на цей сайт, аби перевірити приблизний відсоток знімків, яким потрібна гарна така велика глибина різкості. Перше, що бачимо, чоловік займається йогою на березі моря, видно чоловіка, видно йогу, видно море, видно пансіонат чи що там вдалині. Тобто ми з вами усвідомлюємо, що піджатенька діафрагмочка. Ідемо далі. Ньюс. Іде гарна темношкіра домогосподиня з відром на голові. Видно її, будинки, чоловіків навколо. Гортаємо. Видно мамочку, видно дитину, видно стіну за спиною в мамочки. На стіні щось написано. Тобто теж піджатенька діафрагмочка. Ідемо далі. Мамочка готує їсти. Однією рукою тримає дитинку, другою там щось з вогнем ворушиться. І видно атмосферу, в якій вона перебуває. Ну це гетто. Люди так живуть. І навіть, бачите, модну сукню носить, тобто ще й мода там якась у них. Завдання фотографа розповісти не просто про якусь окрему людину, а про ситуацію, про атмосферу. А що передає нам з вами атмосферу? Атмосферу передають деталі, навколишнє середовище, те, що навколо людини. Бо якщо ми розмиємо все, то жодного враження про фотографію, репортажну принаймні фотографію, не залишиться. Добре, давайте іншого автора подивимося. Пейзажі. Зрозуміло, що тут треба піджати діафрагму, щоб все було видно. Далі. Прекрасний знімок. Лікар вакцинує дівчину. За допомогою чого виокремлені дівчина і лікар? За допомогою діафрагми? Ні. За спиною лікаря видно, вон там таблиця якась висить, щось таке. Виокремлені вони за допомогою світла.
Класика. Портрет. Прекрасний портрет. Прекрасний. І видно, що за жіночкою там гори, ще щось таке. Тобто ми з вами усвідомлюємо, що якщо ми наближаємося з об'єктивом до портретованого, то чим ближче ми до нього, тим краще тло розмиється. Ідемо далі. Ну, Тибет, подивіться самі. Якби ж не піджата діафрагма, ми б не зрозуміли, що це Тибет. От. Ми з вами усвідомлюємо, що річ не лише в піджатій діафрагмі, а у розмірі сенсора. Чим менший сенсор, тим легше зробити на ньому таку глибину різкості, щоб було видно від і ген туди. Репортаж – це про розповідь, це про те, щоб вписати людину в кадр. Не розмити кадр навколо людини, а вписати людину в кадр. Рідко, дуже рідко, коли нам треба повністю розмити тло за людиною. І якщо ми з вами візьмемо фотокамеру, та що ж таке на кожній сторінці щеплення? Щось в мене від цього ж... Давайте інше, ось візьмемо ось тут щось барвисте таке гарне. Да, ну це, бачите, манера намалювати на склі і потім це скло накласти. Такий пікторіалізм, імітація пікторіалізму. Ну от, будь ласка, прекрасний пейзаж і жінка вписана у цей пейзаж. 2024 рік, Нігерія. Що це воно так довго вантажиться? Портрет. Людина. В рамці з хмар. В обрамленні з хмар. Винахідливий фотограф. Цікаво сфотографував. Не розмив хмари? Ні, не розмив. Жінка в гарному вбранні. Видно прекрасно листя на передньому плані. Гарно видно, що там росте за нею. І тут, будь ласка, цікава гра з контровим світлом. Чим виокремлений хлопчик, очі якого дивляться на нас? Світлом. Що за хлопчиком? Контури його товаришів. Здається, там вояка якогось, на комусь з них погони чи щось таке. Стіну будинку видно там за хлопчиками в Нігерії. Тобто скрізь, повсюди ми бачимо, що потрібна просто часто необхідна, гарненька, глибоченька глибина різкості. Бо без такої глибоченької глибини різкості репортажна фотографія просто помре. Просто помре. Найвище мистецтво портрету – це не розмити фон за людиною, а вписати людину в атмосферу того, що навколо неї. Це вимагає від фотографа досвіду, уваги до деталей, бездоганного знання композиції, бачення світла, уміння працювати з кольорами. І от коли ти приходиш і всі оці якості поєднуєш, то ти береш будь-який фотоапарат, навіть малесеньку пукалку з маленьким сенсором, робиш знімок і він буде на ура. Чудовий буде знімок і весь світ дивитиметься, гортатиме отак Magnum Photo і радітимуть у цьому промовистому знімку, прекрасній фотографії. Будь ласка, ще один чудовий портрет. І людина вписана в тло. Треба вміти працювати з планами, щоб кадр додавав до людини якусь її історію, живу історію. Не розмитий задній план, фон або тло у фотомистецтві виконує функцію ту ж саму, що в звичайних новинах. Відповідає на 3 запитання. Перше, що
Друге, де? Третє, коли? Далі, коментоване повідомлення. І що з того буде? Що відбуватиметься далі? А яка реакція? А що про це скажуть оточуючі? І от мистецтво фотографії полягає в тім, щоб усі ці запитання пояснити в одному знімку. Тому, друзі мої, ще раз кажу, надзвичайно важливо, аби на знімку ми вміли працювати з фоном. Що для цього треба? Глибина різкості. Гарна глибина різкості. Тому невелика матриця, яка начебто заважає розмивати тло, але ж ми з вами знаємо, розуміємо, що завдяки малесенькій матриці, навіть на отакій пукалці, можна прекрасно фон розмити. Так от, невелика матриця нам абсолютно не заважає робити репортаж, а навпаки, допомагає його втілювати. Класично. І доки ви обдумуєте цю неканонічну заяву, поговоримо про зручність інструментів для творчості фотографа і про їхню практичність та про їхню вартість. Це ж те, що нам потрібно від камери, так? Зручність, практичність, універсальність і самоокупність. Зум-об'єктиви – це вигідно. Окрім того, мати на фотоапараті великий спектр фокусних відстаней – це дуже вигідно. До того ж, вбудований зум-об'єктив зменшує вагу вашого фотонабору. До речі, журнал Digital Photo and Video Camera, український журнал, за 2006 рік. Будь ласка, розкриваємо. Фотомильниця, компакт і Nikon D2XS. Ну, раз, два, три, чотири. Чотири малесенькі фотоапаратики і один професійний. Ось вам співвідношення. І хотів би показати вам ще ось такий гарний розворот. Зверніть, будь ласка, увагу, тут досить багато об'єктивів з різними фокусними відстанями. Canon 100 мм, 2,8 макро, $615, ще тих доларів. Автофокусний мікро-Nikon на викрутку, під викрутку 105 мм, 2,8D, $727 і так далі. Дуже приємна лінійка об'єктивів. Так от, тільки заради однієї фокусної відстані треба було віддати 600-700 і більше доларів. Скільки треба віддати коштів для того, аби фотограф міг забезпечити себе усіма фокусними відстанями, потрібними для зйомки на дзеркальну чи сучасну беззеркальну фотокамеру. А всі ці фокусні відстані вже одразу є у компакті. Легендарна фотокамера. У мене в руках чи не найважчий фотоапарат системи Olympus 2004 року C8080 вагою 750 грамів. Тут потужний корпус з магнієвого сплаву. Лише 750 грамів разом із серйозним зум-об'єктивом. Справді, компакт з збудованим зумом виявився набагато дешевшим і легшим, і компактнішим за звичні нам фотоапарати зі зйомними об'єктивами. Але це теорія. А чи може компактний фотоапарат допомогти у професійній діяльності фотографа? І в чому його ключові переваги? Фокусні відстані компакт фотоапарату. Якось в одному з випусків я згадав італійського фотографа Алекса Майолі з міжнародного агентства Magnum Photo. І тут постає дилема. Серед принципів Magnum Photo було фотографування камерами Leica. Але Алекс Майолі успішно працював в агентстві не лейкою, а маленькими фотоапаратами Olympus.
То невже Майолі порушував принципи всесвітньо відомого фотоагентства Magnum Photo? Ні! Leica Magnum Photo просто взяли за приклад, бо це маленькі, легкі камери. Малося на увазі, що фотограф має бути мобільним, всюди сущим, з маленькою камерою. Майолі, професійний фотожурналіст 1990 року, вперше відкрив для себе нові можливості цифрових мильниць, коли працював над книжковим проєктом A Day in the Life of Africa на початку 2002-го. Олімпус спонсорував цей проєкт і надав Майолі 4-мегапіксельну цифромильницю C4040 для роботи над книгою. «Я знайшов C4040 неймовірним», – сказав Майолі. «Така маленька камера, і вона зробила чудовий файл знімку, так що це було головним – розмір камери та якість файлу». Закриваємо цитату. Професійний формат компактів. Формати зйомки компактів. Як і сучасні дзеркальні і беззеркальні камери, компакт-фотоапарати здатні зберігати файли в двох форматах – JPEG і професійному RAW. А тепер згадайте, будь ласка, себе. Ви пофотографували подію, у вас запитують, коли фоточки, а ви такі, ну треба ж опрацювати на комп'ютері, а у організаторів підгорає, їм треба скинути в соцмережі кілька знімків тут і зараз. Тож наступна перевага компактів не просто в наявності RAW формату. Зрозумійте правильно, перевага компактів у якісних знімках JPEG тут і зараз. Якби розквіт компакт-фотокамер прийшовся на розквіт сучасного інтернету з його соцмережами, з можливістю миттєво розсилати знімки на пошту і скрізь, де тільки це необхідно, то якби розквіт компактів прийшовся на даний момент. Влітку 2004 року Майолі додав до свого спорядження кілька 8-мегапіксельних камер Olympus C80-80, які мали удвічі більший сенсор, ніж у попередніх камер C50-50 та C50-60. На відкритому повітрі Алекс Майолі зазвичай ставив баланс білого на сонячне світло, а різкість камери налаштовував -1. Але він часто збільшує контрастність у Photoshop. На лейці я намагався вловити якомога більше деталей в тінях, але цифрова техніка, це він писав про цю камеру, бачить більше. Плівка черніша, темніша в тінях. Роблю свої знімки контрастнішими і затемнюю тіні. Так цифрові фотографії нагадують плівку. Компакт проти смартфону. Компакт проти смартфону. Чи кращими за смартфон є компакт-фотоапарати? Однозначно краще. По-перше, це наявність RAW формату. По-друге, це зум-об'єктив. Зум забезпечує більшу універсальність об'єктиву. Він годиться для знімків різного плану, в тому числі для портретів, без характерних ознак дисторсії. Фікс-об'єктив смартфону – це, звичайно, добре, але в ряді ситуацій не скрізь позумуєш ногами, не скрізь фотограф отримає доступ і не всюди встигне. Наприклад, коли фотографуєш дійство чи офіційний захід, тому зум-об'єктив часто виручає і набагато збільшує творчі можливості фотографа. Донован Вайлі. Деталі важливі. Інший фотограф-документаліст агентства Magnum, ірландець Донован Вайлі, теж використовував компактну цифрову камеру Olympus C80-80. Вайлі сподобався, цитую, плаский вид і збільшена глибина різкості, які забезпечувала камера з порівняно невеликим сенсором. Досвідчений фотограф вважав, що для репортажу важливі деталі. Донован Вайлі хвалився, що перехід на цифровий друк та цифрові камери зробив його продуктивнішим та прибутковішим, ніж будь-коли за 15 років кар'єри, коли він фотографував на плівку.
Шеститижневий проект в Естонії, замовлений центром Попіду в Парижі, дав Доновану Уайлі можливість поекспериментувати з цифровою камерою. Чи вибрав цей фотограф Magnum висококласну дзеркальну камеру або середньоформатну камеру з цифровим задником? Ні. Натомість Уайлі використав 8-мегапіксельну компактну цифрову камеру Olympus C80-80, модель споживчого класу. Отримані зображення були надруковані на принтері HP 130, Hewlett Packard 130. Уайлі дуже сподобався, цитую, плаский ефект, збільшена глибина різкості, які забезпечувала камера з маленькою матрицею, бо промовистий фон оповідав глядачу багато деталей про передній план і про контекст того, що відбувається. Ну, друзі мої, я старий радіожурналіст. Ми всі знаємо, що коли ти чуєш радіорепортаж, то нам треба чути і фон. Якщо відбувається репортаж з ринку, то треба, щоб окрім голоса кореспондента звучало і покупаємо, там торгуємо, купуйте щось. Якийсь треба чути, як вирує натовп, як навколо пересуваються люди, як хтось запитує про ціну. Базар є базар. Або якщо ми в театрі, то треба, щоб фоном чулося, як налаштовують скрипку десь там в оркестровій ямі, як навколо ходять люди, як обмінюються враженнями. Тобто інтершум для репортажу, для радіорепортажу не те, що потрібен, він необхідний. Інтершум для телерепортажу не те, що потрібний, він необхідний, бо це буде абсолютно неприродньо, якщо кореспондент знаходиться посеред натовпу і фоном не чути нічого. І звук голосу буде абсолютно студійної якості. Це буде просто дико, неприродно. Ми скажемо, це якийсь монтаж, це якась підстава. То чому хтось вирішив, що в фотографії все інакше? Що у фотографії фон не потрібен? Ну, подумати тільки. Нам необхідні деталі, нам потрібен контекст. Не нам, глядачу. Чи означає сказане, що з камерою з маленьким сенсором незручно працювати з монозображенням? Коли на знімку щось одне, наприклад, предметка, а виділяти фон не потрібно. Фотокамерою зі скромною матрицею, але з гарним зум-об'єктивом зручно фотографувати і якийсь один об'єкт. Цими днями наш з вами колега з ніком у Фейсбуці Марк Молод з цікавості узяв 8-мегапіксельного Olympus C80-80 і сфотографував ним ніж з мусатом. Мені цей знімок імпонує, а вам? Фотоапарат Olympus C80-80 випущено у 2004 році, тобто сьогодні цій камері 21 рік. На мою думку, якби виробники не зловили обломінго, а випустили б точнісінько таку камеру тільки з оновленими сенсором, процесором, оперативкою та системою фокусування, то мали б усі можливості підім'яти під себе чималу долю ринку, в тому числі і ринку смартфонів. Ну ти ж його взяв отак собі в ручку чи в сумочку і пішов. І у тебе всі фокусні відстані, і макро можеш фотографувати, і портрет можеш фотографувати, і мити фон можеш, якщо тобі це так треба, і широкий кут тут в наявності, абсолютно все. І він невбиваємий. 21 рік, і все працює. В пошуках камери Olympus C80-80 в інтернеті раптом наштовхнувся на сторінку, котру запропонувала Вікіпедія, сторінку під назвою Gary Aitons про фотографію
і кемпінг. До цієї Olympus C80-80 є маса насадок, абсолютно різноманітних насадок, і ширококутних, і довгофокусних. Тобто, коли ти купував у ті роки компакт-камеру, то ти брав основу для цілого конструктора. Це надзвичайно зручно. До камери, як ми бачимо, є батарейний блок, і автор також використовує зовнішній спалах. І от Гаррі Ейтонс демонструє кілька своїх знімків. Давайте разом подивимося на них. Прекрасна фотографія тюльпанів. Ми з вами говорили, наскільки зручно даною камерою відділяти об'єкт від фону. Ну, якщо ви підготуєте фон, якщо ви підготуєте світло, за допомогою якого відріжете, виріжете, відріжете від задніка ваш об'єкт, то результат, на мою думку, чудовий, надзвичайно м'який і водночас чіткий, і соковитий, і деталізований малюнок. Неймовірно приємно. Автор скористався точковим заміром експозиції. Ну, а що ще треба? На наступному знімку автор скористався інфрачервоним фільтром. Дуже симпатичний знімок. І далі Горгулья, Париж. Ну, тут та сама благословенна, гарна, широка така глибина різкості, коли нам видно і об'єкт на передньому плані, і те, що оповідає про контекст. Що незвичайного пише Гаррі Ейтон про Olympus C80-80 на своїй сторінці. Я люблю високоякісно роздруковувати знімки з цієї камери формату А4 без полів. При розподільчій здатності 300 точок на дюйм, це відповідає розподільчій здатності 3508 на 2480 пікселів. Так що C80-80 саме годиться для цього без інтерполяції. Подобається універсальність, можливість приєднання фільтрів та конверторів для об'єктивів. Зум, об'єктив з фокусною відстанню від 28 мм, абсолютно необхідний для створення ефектних пейзажних фотографій. Це про деталізацію. Досить світлосильний об'єктив 2,4-3,5 діафрагма забезпечує пристойну роботу при слабкому освітленні. Хоч і не так гарно, як менш шумливий C50-50 з 1,8, але в того лише 5 мегапікселів і немає ширококутника 28 мм. Гарячий башмак спалаху дозволяє використовувати зовнішні спалахи. Так що, друзі мої, 100 разів вже казав про це. Не обов'язково задирати на своїй камері ISO. Не обов'язково, щоб воно високо задиралося. Ви просто маєте відносно недорогий спалах, або й справді дешевий спалах. І він дозволяє вам створювати художні, гарні знімки. Не коли ви дерете ISO і камера робиться схожою на прилад нічного бачення, а коли є художнє зображення, забезпечено чим? Світлом. Світлом. Фотографія – це світлопис. Тепер абсолютно незвичайний аспект. Можливість робити витримку булб до 8 хвилин. Покажіть мені, будь ласка, сучасну камеру, здатну створювати витримку настільки довгу. 8 хвилин. Що пише автор? Ця витримка чудово годиться для створення творчих ефектів і необхідна для астрофотографії. Від себе додам, що витримка до 8 хвилин означає можливість створювати цілі композиції за допомогою малювання світлом у темряві. Урок про це є на каналі.
Гарні функції. Жива гістограма, опція точкового заміру експозиції, багато варіантів налаштування камери, асистент кадру, що дозволяє забезпечити рівний стан камери. І великий час автономної роботи до 500 фотознімків. Зауважу, що, на жаль, з батарейкою, яка мені дісталася, от з цим акумулятором, він працює не дуже довго. Знімків 10, 20 і проситься на зарядку. Доведеться відвідати китайців з проханням по новий акумулятор до старої камери. Недоліки Olympus C8080. Які недостатки у цієї камери, судячи з відгуків її користувачів і з мого власного, поки що невеликого досвіду? Вона не сучасна, що означає повільну швидкодію. Вона цілу хвилину може записувати зображення у RAW форматі, не в JPEG. В JPEG все швидко, а у RAW форматі на карту пам'яті. Це, звичайно, мінус. І коли з нею працював Алекс Майолі, то він мав не одну таку камеру, він їх брав 2 штуки і вішав собі на шию. І доки сфотографує однією, доки пишеться на карту пам'яті, він її отак підвішує собі, хапає іншу і фотографує другу. Тобто стріляв 2 камерами з 2 рук. Швидкодія. Якби сьогодні випустили таку камеру із сучасною швидкодією, ціни б її не було. Чи можна використовувати таку камеру в професійній діяльності? А це гарне питання. Фотографувати немолодими компактами, якими сьогодні по 20 років, якщо вони досі живі, звичайно можна. Але що саме? І в яких жанрах? І під який рівень відповідальності? Ви знаєте, я оцю симпатичну річ поганяю цими днями як слід, і в хвіст, і в гриву, і подивимося, на що вона насправді здатна. Чи можна фотографувати такою з її прекрасною оптикою портрети? Досвід фотографів Magnum Photo довів, що так, фотографувати людей з Olympus C8080 чи з подібною, краще сучаснішою, можна на високому професійному рівні. Для друку в глянцевих виданнях. Ну, якщо воно годилося для друку в глянцевих виданнях, то звичайно, що достатньо у цієї камери деталізації для роботи з соцмережами. Для інтернету такого компакту вистачить з головою. А чи годиться така камера для репортажу? Ну, якби оцій камері додати, справді додати сучасного процесора і більш сучасну систему фокусування, то вона б дуже багатьох камер сьогодні перевершила. Годиться вона для репортажу. Навіть ця годиться. Ой, море ентузіазму, та ти її поганяй спершу. Невже змова виробників? То чому виробники 20 років тому припинили випуск потужних компактів на кшталт Olympus C8080? На кшталт, тобто в надійному корпусі магнієвого сплаву, з невбиваємою механікою, а головне з чудовою повноцінною оптикою, бо в зума Olympus C8080 діаметр передньої лінзи 58 мм. З діафрагмою від 2,4. Це не пукалка якась. А тому припинили, друзі мої, що виробнику вигідно продати тушку і до неї з часом ще десяток дорожчих за неї об'єктивів, аніж один раз продати самодостатню камеру, в котрій є все. І на тому продажі на 21 рік припиняться, як це з фотоапаратами пізніше зробили смартфони. Тож сьогодні ми усвідомлюємо, що правильні компакти в 2004-2005 роках могли зробитися кілерами сучасної фотоіндустрії, і вона пішла по зовсім іншому шляху. Основними конкурентами Olympus C8080 у 2004-2005 роках були
Canon PowerShot Pro 1 з високим класом оптики L-серії та зумом еквівалентним 28-200 мм. Sony DSC F8028, Nikon Coolpix 8700, Minolta Dimage A2, високоякісний електронний видошукач, один з кращих у той час, Panasonic Lumix FZ20, 5 мегапікселів, але Leica Zoom 36-432 мм f2.8 по всьому діапазону. Позиціонувалася камерка для зйомок репортажної та дикої природи. Яка смакота! Отже, з концепцією, з теорією правильних компактів ми розібралися. В одному з наступних випусків ми детально оглянемо легендарного Олімпуса C8080, бо хто зна, мода уміє повертатися. Можливо, що універсальні компакти на сучасний манер ще поставлять в глухий кут техніку зі змінною оптикою. Як то кажуть, дождати треба. У відгуках прошу згадати, чи живі у вас фотомильниці та компакти минулих років зараз, і чи користуєтеся ними ви. Щиро дякую спонсорам каналу. Прошу вас його підтримати, бо саме завдяки вам і вашій щедрості ми можемо оглядати цікаві камери і фотознаряддя та разом дошукуватися правди в розвитку нашої фотографії. А з вами був Сергій Меркулов. Зичу нам усім міцного здоров'я і мирного неба. Надихайтеся фотографією, надихайтеся